Доброго здоровлічка, давно ми ще не виділи. Адека Мецімбор загнав фотку, каже: «Йой, Никай, як файно! Реклама по-нашому!» Направду, то була доста слабенька реклама, і все, що хотіло мися йому відписати, ож фу, яка лупина. Айбо направду заінтересування, а це є у нас деякий добрий приклад, де наша бесіда класно вихоснована у рекламі, а ведь у комерції. Пода щося назбирало. Ідемо поникаємо, що у нас там є. Туйка мав вибрано 8 прикладів, де плюс-мінус по-нормальному скоснували нашу бесіду якраз у комерції. І будемо пробувати то туди як оцінювати. Оцінювати будемо мішками, а цякими, від 1 до 5. Май добре, на мій позір, скоснована бесіда буде 5 мішків. Май недобрий буде 1. А чи логічно? Зачинаємо з першого. Це якась паленка, так розумію, моргулянка. Паленка зварена з моргулян, сорт груші, настована на скорушах. Спосіб вживання. Невеликими парчиками з файними цимбурами до задоволення. Ото, що нося вже називати паленка, це вже дуже добрі, це плюсу. Айбо спосіб вживання, авать невеликими парчиками. Воно, да, як комічно накомбіновано. Я цьому покладу 3 мішки з 5, бо проба добра, та й я радий, ось воно паленка, а не горілка, а ведь, прости мене, господи, водка. Йдемо далі. Поприга гірка. Гріє двічі. Дуже курто. А 15 гривень за кіло. Не за кілограм, а й за кіло. Дуже курто, дуже лаконічно. І даже є розділ і. Не буду крутити носом, тільки 5 мішків із 5. Ідемо далі. Наше м'ясо курячоє сушеное. Та й слоган: м'ясо їсти мож любое, айбо нашої май смачное. Слухайте, це дуже добрі, це дуже добрі. Мися веде то, що я сякоє відео да сторі, або нігде мися не трафило взяти ту пачку руки поникати. Фух, не знав, що вам повісти. Ну, раз не вижу нічі, чому б мися придрав, 5 мішків із 5. Давай далі. Класіка, боут файні книги. Робимо удраненька до вечора, полуденкуємо, кої маємо за що, геверуємо лиму неділю. Туй нараз 5 із 5, айбо дуже шкода, що цього боута вже не є, та й не факт тож буде, бо прощин би петровці умер ще у 2016-му, і відтоді усе пішло у долину. Йдемо далі. Ага, це у нас меню із бургерної шиковно. Тож мені казали, що у них там так доста по-нашому. Ну та й сама бургерна кличеться шиковно, і це вже не хоч що. Айбо так вижу, штуйки по-нашому сугубо лиш назовки бургерів. Масний, фекете, грубий, бігарь. Я би казав 3,5 мішки з 5, буде їм раз доста. І це мені дуже сильно припоминать слідучого нашого конкурсанта. Но слідуючий наш конкурсант, ото Переченська Путкова. За ним ся наслухав, йой, дай Боже, кілько. Казали ми всі, ось йой, іди у Переченю Путкову, там меню цілком по-нашому. Я прийшов, а меню там не цілком по-нашому. На що тут інтересного можемо поникати? Зеленина з загороди, комори і півниці. Вогурки, парадички, мішмаш, свіжа капуста, цибуляна карічка з оцтом. І це все звучить, направду, по-нашому. Айно? Айбо далі видимо, ось у вогурках що пише? Салат зі свіжих огірків із заправкою. Можна замовити із сметаною. Ясне діло, оштуйки, руно так само гівшіковно. По-нашому сугубо назовка страви. Та й готово. 3,5 мішки з 5. Йдемо далі. Но, і це якраз то, що мені заганяли. Доставка піцца така. Усе буде добрі, майліпшая, ной се ай. Йой, не мерігуйся. Господичку. Зато ж попробували. Плюсик за реалізацію.
Якраз Монту Сейздарап і нагадав імся за цю концепцію припаскунну, кой люди хочуть указати деякий наш колорит і просто тичуть у хоч що сісі просто якісь такі яркі слова. Гузиця лекварь папуча мерігуся. Гузиця лекварь папуча мерігуся. Ей, бо по-нашому дебіли. Господи. Усе буде добрі, найліпша я. Сяк даже нико не говорить. Ну, я розумію, ще кільби вони наколотили уєнно пару наших діалектів, айно ж, бо вбуїли там, не знаю. І все, сяк нико не каже. Сякого просто не є. Усе буде добрі, сяк нико не оповість. Такої форми просто не є у нас. Туй півмішки із п'яти даже не покладу, не ось єден. Кладуємо нулу, йдемо далі, найся не мрігу. Но, і напослід у нас послідним восьмим пунктом буде мукачівська легенда «Боут із цурьом». Штрімфлі, фуциклі, паплани, фірганки, буділаруші, ручники, шарньовки, джинси усякі, пачмаги файні, куртки шелеякі, рейтузи ніякі, вігани парадні, сорочки красиві, шорти курти, бриджі до кулін, футболки мадярські, свідерини погані, дядькою всякої. Ну, сим мушу покласти 5 мішків із 5, так і нараз. Завто ось сесе не на фіглю. Ось сесе вчинено всяко. Сесе направду, що в нас ся продає. І не є такого ж свідери, а у дужках светри. Знаєте, не є сього, не є у дужках виправдання ж. Що це по-справдішньому, айно ж. І це вже і є, направду, ото, що в них ся продає. І за сесе їм великий-великий плюс. Я би їм поклав 6 мішків із 5, айбо убийдемося на тому, що є. Ну, та й на сьому очей раз конець. Прийшлися маленько по тих прикладах нашої бесіди у комерції, за які я знав, за які мені вповіли. А може ви знаєте дещо більше, може ви знаєте, де нашу бесіду вихоснували. І ще май файно, у комерції, у рекламі, десь у бізнесові. Кіть, айно, будьте добрі, дайте ми знати, та може вчинимо деякий другий дарапіся. А на сьому раз конець, красно вам дякую, майтеся.